Boys. Дівчата, вітаю на вас, вітаю на встречі в премії. Ви фантастичні. А я починаю оголошувати лауреатів другої премії. І зараз на сцені справжня перлинка української сцени. Вона народилася в Печеніжині Івано-Франківської області, але виступала з групою «Шоколад», брала участь у конкурсах, стала фіналісткою дуже драматичного «Голосу України» рік чи два тому. Дуже ніжна, дуже трепетна Іванка Червінська разом із гуртом «Gypsy Lear». Друга премія фестивалю ретро-музики пам'яті Богдана Розуловського. Гітара Геннадій Бондар. Мід-гітара Олександр Лисенко. Перкусія Олександр Андрій Мороз.
już południem słońce się rozgrzewa, a w pogoni światła ziemia śpiewa. Razem z nią znów ranek nad polami.
Нам тільки вспомина тужить.
ось, насправді, нарешті, ота зустріч вікоповна, ми з вами протягом всього дня, протягом цього вечора говорили про от той символ, серце, яке поєднує серце Богдана Веселовського і серце Леоніда Утьосова. В пошануванні пам'яті і першого, і другого дуже багато спільного. Про них написані книги, названі вулиці, ви знаєте, літературний провулок, нині це в Одесі вулиця імені Леоніда Утьосова. І їхні пісні живуть в душі, в серці. Вони також співали серцем для нас. Тож, легендарна пісня «Серце» Утьосов, Веселовський. Ну і зараз на сцені поп-діва, популярна польська співачка, член журі 3-го міжнародного фестивалю української ретро-музики імені Богдана Веселовського. Я прошу шанувати на нашій сцені Кристина Мацієвська, Польща! Щодо авторства, але є пісня, яка начебто написана для ресторанного оркестру цього ресторану. Я думаю, що ви здогадалися, що ця пісня ресторан Тополь, Одеса. М'ясоєдовська вулиця моя. Кристина Мацієвська на сцені, концертний ансамбль Чураївна. Подобно всі тут розуміють по польську. Хочу оповідати певну історію. Śpiewałam kiedyś w Odessie wiele lat temu, ale była to bardzo długa trasa koncertowa jeszcze za czasów Związku Radzieckiego. Objeżdżałam różne miasta i pytano, chciałam zrobić jakiś przebój aktualny, który mogę śpiewać we wszystkich republikach. I wtedy moi muzycy z restauracji przynieśli mi piosenkę Ulica. Ulica Mięsojedowska. Rzeczywiście, piosenka się bardzo podobała, gdziekolwiek śpiewałam, ale przyjechałam do Odessy i nie pozwolono mi tu śpiewać. I
dlatego chcę ją zaśpiewać teraz.
Пані Уляна Хромяк, дякуємо вам. Ну, як завжди, солодкий подарунок від львівської майстерні шоколаду. Але Чепець, наша дорога піаністка, яка сьогодні чудово виступала. Отже, вітайте, Алла Чепець. Раз повернула ти на катедру, ставайся мій найбільший раз. У печері я зірки засяг небі, бо сні речі, як тебе побач. Раз ти у двох з тобою зарубився, будь ласка, ведучих третього міжнародного фестивалю української музики народного артиста України.